Святок Вигри вдруге відбувається на Прибузькій землі. Знаменита книжкова толока, що мандрує Україною від сходу до заходу, зараз знову тут із нами. Миколаїв, Полтава, Київ вже цього року зустрічали книжковий дворик на колесах. А сьогодні кращі поети і прозаїки, видавці, розповсюджувачі книги, співаки, журналісти, майстри – всі у нас в Червонограді. Подія року, подія міста, подія душі. Кожен свідомий і запалений рідним сьогодні тут з нами. Ми толокою перевіримо активність, дієвість, патріотизм. І хай шкодує той, хто сьогодні не прийшов. Майстер-клас з ляльки-мотанки. Першій годині будуть об'являти, будемо робити. Вживу буде у нас група, троє дівчат, будемо робити. Ляльки-мотанки! Саме любима мавка моя. Бачите, яка красуня. Саме любима мавка. Є така ще дуже гарна. Вона така, може, незрачна. Зараз я вам покажу. Називається Параскева. Параскева П'ятниця. Покровителька рукодільниць, покровителька жіноцтва, покровителька всіх жінок, які працюють руками, виробляють якісь вироби. Ткацтва, прядильство. Така от лялечка, теж вона дуже така своєрідна, інтересна. Ще й символізує закінчення польових робіт і приліт пташок до будиночки. Така. Що вам ще показати? Лялечки. Отака лялечка, новинка. Називається «Закликає дитину в родину». Така маленька лялечка тримає маленьку дитинку в родину. Приурочила до Дня Матері.
ще от така. Та називається на подвійний прибуток. Думайте, як хочете, чи на гроші, чи на діти. Дуже така мамочка. Така всяка різна звідличка від великої мавки до такої малюсінької. Так само вона, як лялька-мутанка, повністю зроблена. Як кусичку має. Такі от маленькі красунчики. Ангелочки. Дорогу. Зараз подорожувати люди хочуть, відпочивати. Називається ангелик дорогу, подорожник. Такі. Такі маленькі. Багато різного. Кожна лялечка має своє призначення. От, наприклад, та лялька щастя. Має величезну косу, жіноча доля. Довга коса. Лялечка, яка має ніжки, біжить за своїм щастям. Одна лялька, яка робиться з ніжками. От вона така малесенька, називається лялька щастя. Добрий день. От як кожна лялька має своє призначення, своє якесь підтекст, крупянички. І до неї є багач. Така пара. На достаток, на такі з побажанням достатку. Така композиція сім'я, я вам не показувала. Це така сім'я композиція. Повністю. Такий козак там. Марія. Я виставляю прикраси ручної роботи. Сьогодні я маю вироби з фоміраном. Ну, я надіюся, що подобається всім і всі гарні, але то для кожної людини підходить щось своє. Кожен шукає щось своє. Хочу робити таке, яке в нас ще не роблять. Не бантики, бо бантиків багато, але всі різні, всі гарні. Так. А щось таке цікаве, нестандартне. Мені ось такі от пироженки, заколочки. Вони йдуть оригінальні дуже і реалістичні. Так. І вчора навіть один хлопчик їх постарався з'їсти. Понятно. То ще вчора, так, були? Так, ще вчора ми теж а були. А я бачу, що є колечка на пальчик на самому. Цукерочки. Так, цукерочки, так? Так. Це як карамельки йдуть такі перемотані спіральками. Ромашки теж робила ті маленькі сама. Ось ці от, це вони штучні, такі куплені. А там ті менші, більші, їх робила сама. Вирізала все, малювала, так, клеїла. І бачу, що у вас такі цікаві овочі є, що навіть таких магазинах немає навіть, правда? Так, на тому і робимо ручні роботи, щоб вони відрізнялися, щоб вони були по якості і по оригінальності теж відрізнялися. То вистави купляєте заготовки і самі робите, так? Так. Обручі, всі от заготовочки, а все остальне ідеї і праці. Ну, мабуть, взагалі, серед книжок, це книжка, це зуби треба доглядати. Це дуже актуальна тема. Так. Ця книжка, вона і використовується в роботі дитячими стоматологами, клініками, які замість ну, певних дітям дають подарунки якісь по відвідуванню. Дають ці книжки. Провко та Мурчик створили стоматологічну клініку. І пішли до них пацієнти. А одного разу двері хтось товче рогами. Ледве ми прийшли до тями, це прийшла до нас корова лікуватися готова. Але як вона ввійде? Вона в двері не пройде. Викликаємо майстрів, з кабінету буде хліб. Щоб корову лікувати, треба нам про все подбати. І по цій книжці написано вже 4 пісні, які з задоволенням слухають і зроблено 2 анімації. От, ентузіастами. Ну, а тут присутня моя права рука колега, студентка, айтішниця, яка робить комп'ютерний дизайн моїх книжок, верстку і робить анімацію. А музику пишуть і виконується львівський гурт «Забава», відомий. От. Мені везе на добрих людей. Тобто, отак от ентузіасти, не
професіонали такі в такому розумінні направленому, ми створюємо той продукт, який подобається дітям. Подобається дітям, значить, викликають радість.